Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар. Північна Корея на фронті загроза для України та Південної Кореї. В останні дні інформація про участь північнокорейських військ у війні в Україні набула нового розвитку. За даними видання New York Times, перше зіткнення північнокорейських солдатів із українськими військами відбулося на Курщині, що стало спробою перевірити лінію оборони ЗСУ. Це не лише підсилює напругу на фронті, а й відкриває нову сторінку у військовій співпраці між Росією та Північною Кореєю, що має серйозні наслідки для безпеки в регіоні. Військова акція на Курщині конфлікт між північнокорейськими та українськими військами на Курщині став першим серйозним боєм між двома сторонами. Повідомлення з різних телеграм каналів підтверджують, що північнокорейці після спроби розгорнутися на лінії фронту зіткнулися з серйозними труднощами. Згідно з наявними даними, деякі північно-корейські солдати навіть розстріляли своїх офіцерів і зникли в лісах Курщини, прагнучи уникнути подальших боїв. Проте, з іншого боку, частина корейських військових, які приєдналися до Збройних сил України, записала звернення, в якому пояснили своє становище і бажання воювати за свободу вільної Кореї. Ця ситуація є підтвердженням того, що північнокорейці, схоже, виявили низьку мотивацію до боротьби на стороні Росії, що, без сумніву, Ускладнює їх ефективність на полі бою. Більше того, більшість з них не мають досвіду ведення сучасної війни, а тому, малоймовірно, що їхні сили зможуть мати значний вплив на хід війни, збільшення кількості північнокорейських військ. Незважаючи на слабку ефективність північнокорейських військових у перших зіткненнях, відправлення до Росії нових підрозділів продовжується. Згідно з останніми даними, до Росії направлені три бригади північнокорейських військ загальною чисельністю близько 12 тисяч осіб. Це серйозна сила, але не та, яка здатна змінити ситуацію на фронті. Експерти зазначають, що така акція більше схожа на пропагандистську кампанію, аніж на реальну військову операцію. Основним завданням є, ймовірно, показати підтримку Кремлю в умовах відсутності великих результатів на полі бою. Однак, враховуючи, що північнокорейці не знайомі з використанням дронів та сучасних технологій, їхня участь у війні малоймовірно матиме серйозний ефект. Під час бойових дій на фронті відсутність координації та досвіду з сучасними методами ведення війни може призвести до швидких і значних втрат серед північнокорейських солдатів. Міжнародна реакція на участь Північної Кореї. Ця ситуація вже викликала серйозну реакцію в Південній Кореї. МЗС Південної Кореї викликало російського посла для вираження протесту проти участі північнокорейських військ у бойових діях. СЕУЛ вважає це явним порушенням міжнародних норм і загрозою для безпеки на Корейському півострові. Південна Корея також заявила, що готова вжити заходів, якщо Росія не припинить використання північнокорейських військ у конфлікті. Додатково Південна Корея вже заявила про намір відправити своїх військових та розвідувальних фахівців до України для вивчення тактики північнокорейських військ та допитів північнокорейських полонених. Очікується, що це дозволить отримати важливу інформацію про методи ведення війни, яку застосовують північнокорейці, а також про можливі нові тактичні стратегії на основі досвіду, отриманого на українському фронті. Погроза для безпеки. Участь Північної Кореї в війні в Україні несе потенційну загрозу не лише для України та Росії, а й для Південної Кореї. Якщо північнокорейські війська наберуть досвіду ведення війни за допомогою дронів і розвідувальних технологій, це може дати їм величезну перевагу на Південнокорейському фронті. Враховуючи ядерну зброю Північної Кореї, ситуація на Корейському півострові може стати ще більш небезпечною для регіону. Південна Корея продовжує стежити за розвитком подій і готується до будь-яких можливих загроз, адже зіткнення з такою модернізованою армією, здатною використовувати новітні технології, може мати катастрофічні наслідки. Висновок військова участь Північної Кореї в Україні є не лише важливим етапом у війні, а й серйозною міжнародною проблемою, що може мати далекосяжні наслідки для безпеки в Азії та Європі. Хоча наразі ці сили не здатні змінити хід війни. Їхня участь створює додаткові проблеми для Росії, України та інших держав, зокрема Південної Кореї, що можуть зіткнутися з новими викликами в умовах сучасної гібридної війни. Наша редакція не несе відповідальності за висловлювання джерел, анонімних телеграм-каналів. Думка у кожного різна, та кожен фільтрує по різному прослухану інформацію. Файно дякуємо за перегляд відео. Не забудьте поставити вподобайку дзвіночок та залишити коментар.